Добрий ранок, з вами рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як вальгусна деформація перших пальців. Як кажуть в народі, додаткова кісточка чи шишка. Вальгусна деформація першого пальця – це відхилення першого пальця дозовні. На дане захворювання хворіють жінки молодого і працездатного віку. Основною причиною даного захворювання це є носіння високих підборів з тісними носиками. Що відбувається, коли дана пацієнтка носить таке взуття? Отак виглядає, тут гарно видно, так виглядає наша стопа. І так відбувається спочатку. На початкових проявах ми бачимо, що ця деформація навіть не помітна. А коли вже є останні стадії, ми бачимо, що відбувається з нашим першим пальцем. Він зміщується дозовні, він викривлюється. Наслідок такої деформації виникають часті запальні процеси. Багато жінок говорить, що відчуття печіння, відчуття жару, відчуття постійного болю, болить постійно, як і в спокою, так і при ходьбі. Бачимо, коли є висока шпилька, в даному випадку це є висота жіночого каблука 9 см. Що відбувається з нашою стопою? Все навантаження дається на передній відділ стопи. Хоч має бути рівномірне навантаження наноситься, що на задній, що на передній відділ стопи. Відбувається перевантаження, виникає запальний процес і відбувається відхилення пальця відносно своєї осі. Крім того, це не тільки косметична проблема, а це і проблема з цієї стопи. Тому що дана така патологія, вона призводить до того, що жінка постійно живе з постійними болями в ділянці стоп. На початкових проявах даного захворювання можна обійтися без оперативного втручання. Можна скоригувати положення своїх пальців за допомогою спеціальних ортопедичних виробів. Вони виглядають отак, вони вдіваються. Ми бачимо, як вони незамітні взуті. Так воно, вони є приємні на дотик. Це, звичайно, це не панацея. Рівного пальця ми не зробимо. Але запобігти тому, що буде відбуватися його відхилення, ми це зможемо зробити. Ми не дамо даному захворюванню прогресувати і щоб пацієнт попав на операційний стіл. Лікування поділяється на консервативне та оперативне. Добре піддається лікуванню, коли в нас є незапущені випадки, коли є ті перші прояви. Ми можемо скоригувати цей перший пальчик, призначити пацієнтці курс фізіотерапії, призначити курс протизапальної терапії. Коли є вже запущені варіанти, тут, звичайно, потрібно робити операцію. Багато пацієнтів, які на це не погоджуються. Тоді, якщо пацієнт не погоджується, йому треба допомогти. Ми використовуємо малоінвазивні методи лікування. Ми використовуємо PRP-технологію. Це плазма, збагачена тромбоцитами, і колагенотерапія. Дякую за увагу. З вами була рубрика «Поради експерта». Я лікар-ортопед-травматолог Вадим Кравчук.